Стали відомі нові подробиці катастрофи Іл-76. З'явилося З'явилися відео з уламками в офісі президента. Пообіцяли офіційний коментар. А в збройних силах України і гур вперше відреагували на падіння літака. Про все по порядку розповім за мить. Ви на фабриці новин Моє ім'я Анастасія Федор. Український генштаб вперше реагував на ситуацію зі збитим російським іл 76 При цьому напряму про причетність до знищення літака не сказав ані слова у зсу лише нагадали, що роблять усе можливе. Для захисту України та українців, і зокрема Харкова, який останнім часом від постійними ударами ворога балістикою, Генштаб додав, що моніторить не лише повітряний простір, а й стежить за логістикою купанта, доставкою ракет, особливо військово-транспортною авіацією, до якої зокрема і відносяться Іл-76. Далі цитую. З Зрахуванням цього ЗСУ будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, у тому числі на білгородсько-харківському напрямку. Кінець цитати. Більше деталей розкрило гур у Буданова. Підтвердили, що на сьогодні був запланований обмін полоненими, але він не відбувся. Хто був на збитому іл – невідомо розвідка наголошує, що російська сторона не попереджала українську про спосіб та маршрут доставки полонених для обміну. Далі цитую українську розвідку. Посадка транспортного літака в 30 кілометровій зоні введення бойових дій не може бути безпечною і в будь-якому разі має обговорюватися обома сторонами. Адже в іншому випадку це наражає на небезпеку весь процес обміну. Виходячи з цього, мова може йти про сплановані та навмисні дії РФ з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави. Кінець цитати. Ну і поки в генштабі та ГУР лише натякають на можливу причетність до збиття російського борту на банковій взагалі ситуацію. Не коментують Радник керівника офісу президента Михайло Подоляк, заявив, що поки не може надати інформацію щодо причин падіння іл 76 під Білгородом. Також не коментує і заяви Москви про можливе перебування на борту українських полонених. У відповіді агентству Ройтер Сподоляк сказав тільки таке. Цитата. Коментарі будуть трохи пізніше. Потрібен час для уточнення усіх даних. Кінець цитати. Тиша також і в Міноборони Рустема Умєрева поки що не підтвердили і не спростували. Жодної інформації щодо катастрофи іл 76 За даними Суспільного, її ще уточнюють. Свою версію подій частково озвучив командувач українськими військами в Харківській області Сергій Мельник. Чому частково бо генерал лише натякнув, що іл 76 Росія використовує не для перевезення військовополонених. Ось його слова цитата. І так використовується окупантами для різних цілей, у тому числі для перевезення БК та ракет для системи С-300, якими потім гатять по місту та Харківській області. А пропаганді путінських терористів вірити не варто. Вони вигадають для вас будь-яку казочку. Кінець цитати. Не вірить у версію кремлівської пропаганди про 65 загиблих українських полонених, і ветеран ЗСУ Максим Колесніков він теж пройшов російський полон і називає подібний сценарій нереальним. Мовляв, у Шигу заявили, що 65 полонених охороняли всього троє. Супровідників Колесніков ставить цю заяву під сумнів, каже, що в його випадку під час перельоту із Брянська в Білгород на 50 полонених було 20 представників воєнної поліції. Тож ветеран припускає, що ця брехня міноборони РФ змушує взагалі сумніватися у наявності на борту іл 76 хоча б якихось полонених. Делегація Росії у відні повідомила, що винесе тему з катастрофою іл 76 на обговорення на майданчику форуму БСЕ зі співробітництва з безпеки, тобто Москва прагне зробити із падіння повітряного судна вигідний їй міжнародний скандал. Також медіа звернули увагу, що Кремль активно розігрує цілий сценарій. Мовляв, для початку росіянам заявили, що більшість загиблих на борту, нібито. Полонені українці, таким чином Шуйгу і кампанія намагається перебити негатив від загибелі екіпажу та втрати літака. А на українську та міжнародну спільноту пропаганда поширює інформацію про зрив обміну полоненими. Звідси нездатність домовлятися з Україною і необхідність позбавити її західної зброї. Яка нібито призвела до загибелі десятки людей, і тому, що довести присутність полонених на борту іл 76 Москва досі не може. У мережі з'явилося нове відео з місця катастрофи. На ньому можна помітити розкидані уламки військово-транспортного літака, проте жодних фрагментів тіл немає. Зважаючи на це, що на борту Буцімто перебували понад 70 осіб разом з екіпажем і конвоєм, така картина видається неможливою. При цьому аналітики ставлять логічне запитання: якщо полонених дійсно везли на обмін, то чому Іл-76 летів від кордону з Україною, а не до нього? Усі фахівці також зазначають, що борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію та Іран. Зник з радарів біля Сирії, а потім з'явився над Білгородом. Тож цілком можливо, що він перевозив не людей, а зброю зі Сходу. Друзі, на вашу думку, що або кого насправді перевозив російський транспортний літак? Пишіть в коментарях, до якої версії схиляєтесь саме ви. Наперед дякую за активність і до зустрічі.